Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен важным делам с 23 по 26 апреля 2023 года. Все расчеты делаем по киевскому времени. Итак, начнем. 23 и 24 практически до 11 часов дня желательно завершить все посевы. А что мы можем в близнецах сеять? Это у нас и воскресенье, и понедельник. Это такие культуры, как цветы, потому что близнецы покровительствуют цветам. Можно сеять семена клубники, земляники, можно сеять семена хмеля, гороха и валерианы. Небольшой перечень культур, которым покровительствуют близнецы. Почему до 11 часов? Да потому что уже Луна без курса с 15 часов 15 минут, а мы заранее это делаем, потому что нужно использовать именно продуктивную энергию. И вот эта продуктивная энергия до 11 часов самая хорошая. С рассадой 23-24 не работаем, только после 22 часов. Вы видите, мы специально сделали отдельную рамочку на 24 апреля, близнецы и рак, и после 22 часов очень важные вещи происходят. Видите, после 22 часов у нас еще с посевами можно уже сеять и семена огурцов, капусты, томатов, перца, бахчи, всех зеленых культур. И это все будет у нас продолжаться 25-26. Поэтому после 22 часов, если срочно нужно, уже некоторые спрашивали, можно ли огурцы сеять на рассаду. Да, на рассаду, да, заранее подготовили, семена положили в горшочки или в кассеты. После 22 часов можно это делать и в доме, или в теплице, включить освещение и это делать, если нужно срочно. Если же нужно будет основательно, много, тогда мы перенесем это на 25-26, но сейчас мы об этом не будем говорить. Мы с вами разобрали посевы с рассадой тоже после 22 часов 24, а 23 и 24 днем не работаем. Для цветов и комнатных растений очень актуальна защита от вредителей и от болезней. Многие уже в этом убедились, поэтому профилактика. Поливы и подкормочки 23-24 не проводим. Единственное, что когда можем начинать после 22 часов ночи, можно и полевые подкормки 24. В саду очень актуальна защита особенно от болезней, да, и вредителей тоже. Они себя сейчас чувствуют очень хорошо. Если это крупные вредители, их птицы забирают, то клещики, с ними нужно тоже работать. Итак, с садом мы разобрались, теперь зеленые операции. Нельзя, это уже растущая луна, это у нас уже первая фаза пошла. Очень сильно идут соки вверх по растению. Не режем в это время, не обламываем наши вегетирующие растения. Но можно собирать урожай 23-го, 24-го не рекомендую. По прошлому году у нас есть результат, когда мы переходящие сутки из знака в знак использовали. Не очень нам понравилось, качество было не очень хорошее. Мягкие какие-то огурцы получились, да и помидоры тоже, и мутность такая в банках. Поэтому мы рекомендуем, как мы делали, все-таки использовать снова же продуктивное время близнецов. Оно очень хорошее и для сбора урожая, и для заготовок. Кстати, заготовки у нас не только в теплых странах, но и в нашем, допустим, регионе очень активно заготавливают дунайку, готовят различные вкусности. Поэтому не только овощи, фрукты, ягоды, зелень сейчас активно заготавливается, но и то, что уже есть для того, чтобы закрыть в банки и заготовки сделать на следующий год. И это, кстати, очень хорошо делать и заморозку. Итак, у нас заготовки 23-го хорошо, 24-го не рекомендуется. Квашение капусты эти дни не проводим. Настойки хорошо делать 23-го, 24-го нет. Сбор лекарственных трав 23-го, 24-го постарайтесь до 12 часов дня. То есть с утра до 12 будет нормально. Рыбалку не рекомендуем, потому что это нерест сейчас. Сейчас как раз закладывается будущее рыбного хозяйства именно в этот период. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней.
Итак, здесь для комнатных овощей нужно напомнить, что после 22 часов можно поливать и подкармливать растения. А теперь приступаем к 25 и 26. Это золотые своеобразные дни, когда можно будет использовать для посевов и для других видов работ, других агроприемов. Поехали по посевам. По посевам здесь все вершки. Почему? Да потому что это уже завершающая часть первой фазы. А первая фаза – это активный рост верхней части, вершки. Здесь и плоды, здесь и все, что нарастает, и зелень нарастает. Это очень хорошее время. Кто-то меня спрашивал по поводу картофеля. Картофель, конечно же, красивая ботва будет, но урожай будет мелким. Поэтому выбирайте, что вам больше нравится, ботва или же то, что под ботвой в земле находится, урожай картофеля. И давайте хотя бы основные перечислим культуры, которые можно в этот день посеять, в эти дни, 25-26. Сеем семена огурцов, бахчевых культур, кабачков, патиссонов, томаты, перец, баклажаны, укроп, петрушка, цветы. В принципе, все зеленые культуры, тот же горошек, тоже сеем. Все вершки, у каждого есть разные культуры, кто-то чем-то особым занимается, но то, что вам дает урожай над землей, вот это очень хороший период 25-26 апреля для посевов вот этих культур. С рассадой 2 дня работаем, и пикировка, и перевалка, пересадка, посадка, прекрасное время. Для цветов и комнатные растения практически одинаковые виды работ. Поливы, подкормочки, перевалка, посадка, пересадка. Это очень актуально в эти дни, и оно будет успешным. Поливы проводим, подкормки проводим. Эти дни замечательные. Для сада тоже актуально. Там, где нету дождей, у нас есть такие страны, где нету дождей, вы нам пишете об этом. Так вот, проводите поливы в раке, очень хорошо. И подкормочки. Ну и не забывайте о защите от вредителей и болезней. Это актуально. Зеленые операции не проводим. Не собираем урожай в это время, он быстро портится. Заготовки тоже не делаем, качество никакое. Квашение капусты не подходит в это время. Настойки не делаем и не собираем лекарственные травы. Будьте внимательны. В раке очень многие, если собирают в этот период, во-первых, плохо сохнет, много воды в листьях, цветочках, стеблях. И, во-вторых, когда вы собираете части, вы инфицируете остальную часть, и очень много гибнет растений. Поэтому их заносят в Красную книгу. Берегите, пожалуйста, то, что у нас есть, то, что дано нам Творцом, и, естественно, выбирайте лучшие периоды, чтобы и получить результат для себя, получить лекарственные какие-то части растений, и в то же время сохранить для будущего. Сбор лекарственных трав тоже не рекомендуется. Рыбалка уже нерест. Пишу нет, но объясняю, нерест – будущее рыбного хозяйства. Комнатные овощи актуальны, поливы, подкормочки. Кто-то спрашивал, можно ли уже сделать посадку, пересадку рассадных в большие горшки. Да, это очень хорошее время, эти 2 дня используйте для этих целей. Ну а теперь мы рассмотрим вторую рубрику, постоянную рубрику наших выпусков «Луна для дома, для здоровья» с 23 по 26 апреля 2023 года. Напоминаю, у нас расчеты по киевскому времени. Итак, мы говорим в первую очередь об энергиях. Энергии очень напряженные. У нас Меркурий ретроградный, далее Плутон статичный, коридор затмений начался. И вот это все вместе накладывает такие вот энергии сложные, напряженные, что в этот период, казалось бы, уже и Луна родилась. Но в этот период, когда ретроградный Меркурий в коридоре затмений, лучше ничего не начинать. Это плохо завершится. Да, может быть, начало какой-то день-два что-то и пойдет, но затем все это сгорит, как коридор затмений, где вот сгорает все, что делается в этот период, закладывается. Подождите, пожалуйста, 22 мая, до 22 мая, вот у нас будут очень сложные напряженные периоды для этих дел. Не начинаем. Да и покупки в этот период лучше не делать, поэтому пишем нет.
Ну а теперь идем в дом. В доме у нас по-прежнему из-за этой погоды очень актуальна печка, камин. 23-го здесь проблем не должно быть, только если будет дождь и сильный ветер, то тогда может возвращаться дым. Понемногу разжигаете дрова. И вот что у нас 24-го уже утром еще более-менее норма, а вот вечером дым. И этот дым связан со знаком стихии воды. Это всегда наблюдаем. Стрижка волос, пожалуйста. Стрижка ногтей, покраска волос и мытье волос. Здесь у нас одинаковые, да, 23-го полностью все сутки. А вот 24-го постарайтесь вот все эти виды работ с волосами, с ногтями завершить до 15 часов дня. В 15:15 начинается луна без курса и до момента перехода в знак рак. Это неблагоприятные энергии и нехорошо для того, чтобы избавляться от частичек наших антенн, потому что ногти и волосы – это своеобразные космические антенны, которые связывают человека с космосом, с Творцом. Поэтому вот такие рекомендации. И вот после 15 часов мы уже ничего не стрижем. И дальше в раке мы сейчас будем говорить. Баня, сауна в этот период не рекомендуется. Будем говорить более подробно в рубрике «Здоровье». Уход за кожей. 23-го не делаем маски, 24-го после 22 часов вечера. Только тогда уже эффективность будет от масок. Очистка кожи на растущей луне не делаем. Очищение организма тоже в этот период не проводим. Рукоделие бесполезно в близнецах. Тесто нужно добавлять 23-го чуть-чуть больше жидкости или уменьшать количество муки. Ну а 24-го будет наложение энергии, поэтому здесь должна быть норма. Можно стирать и убирать эти 2 дня, 23-го и 24-го. Ремонтные работы и проветривание вещей можно 23-го делать, а вот 24-го уже наложение будет энергии стихии воды, и поэтому мы их не планируем, эти виды работ. Ну а теперь переходим к важным дням, еще 2 дням, 25-е, 26-е. Для печки, для камина это актуально, очень актуально, будьте внимательны, может быть дым. И он вообще даже при хорошей погоде, если много дров, валит дым обратно только так. Смотрите, стричь волосы нельзя, стричь ногти нельзя, красить волосы тоже нельзя, мыть волосы в этот период, перхоти только прибавится, если не было, то появится. Нельзя в этот период заниматься тем, что организовывать сауну. Сауна сейчас очень опасна для здоровья. Мы будем говорить снова же в рубрике о здоровье. Уход за кожей. Вот в знаке стихии воды хорошо впитываются масочки. И 25-го, и 26-го. Очистка кожи не проводится на растущей луне. Очищение организма тоже не проводим. Рукоделие никакое в раке. Для теста очень актуально оно плывет, ведет, нужно поменьше, конечно же, водички или молока ложить. Стирка. Вот стирка и уборка очень хорошая в раке получается. Так что себе планируйте, это вторник, среда. Ну вот можно спланировать себе на вечернее время, если работаете. Если нет, то днем это очень хорошо будет. Ремонтные работы и проветривание вещей на 25-26 не планируйте. Это будет некачественный, во-первых, ремонт переделывать будете, ну а вещи притягивают влагу и неприятные запахи. А теперь уделим внимание нашему здоровью. 23 и 24 Луна будет находиться в знаке Близнецы. Это растущая Луна. Что в это время нужно знать о нашем здоровье? Это знак Близнецы, а в нем уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная, нервная и дыхательная системы. Сразу же скажу, вот эти важные системы, нервная и дыхательная системы под ударом, если вы пойдете в сауну. При Луне в Близнецах нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и языке.
А в этот период наблюдается обострение таких заболеваний ОРВИ, астмы, ларингиты, пневмонии, плевриты, заболевания щитовидной и вилочковой желез. Не допускайте переохлаждения в это время и не посещайте массовые скопления людей. 25 и 26 апреля 2023 года это время будет растущей Луны в знаке Рак, а в это время уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная, пищеварительная системы. Так что грудная клетка и нервная система под ударом, если пойдете в сауну. А при Луне в знаке Рак нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. Напоминаю, в это время обостряются такие заболевания, как астма, трахеит, пневмония, гастриты, язва желудка, диабет и изжога. Не допускайте снова же переохлаждения, хотя весной, казалось бы, тепло в этих регионах, где сейчас переход идет из весны, зимы, весны в лето. Будьте внимательны и не проводите в этот период голодание. На растущей Луне благоприятно лечение артритов, артрозов, радикулитов, суставов, лечение желчного пузыря, межпозвонковых грыж и зубов. Кстати, зубы, будьте внимательны, кто-то спрашивал, можно в это время лечить зубы. И можно в это время лечить кости. И очень быстро заживляются переломы. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго, благодатной погоды, успехов в ваших делах. До новых встреч на нашем канале в нових відео. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні у нас спецвипуск, і він присвячений нашим справам, чи в саду, чи на городі, чи в теплиці, з 23 по 26 квітня 2023 року. Також ми обов'язково розглянемо наші справи, які ми можемо зробити в будинку з нашим тілом для здоров'я теж в цей період. Розрахунки робимо за київським часом. В першу чергу розглянемо 2 дні. Це неділя та понеділок, але 23-24, але понеділок 24 у нас будуть працювати енергії близнюків не всю добу. Ось подивіться, буде у нас 23-го повністю працювати енергії близнюків, а 24-го тільки до 11 години. Після 15 години у нас починається місяць без курсу, і він буде продовжуватися до 21 години 58 хвилин. Ми вибираємо завжди самий продуктивний час для посівів. Отож, 23, 24 до 11 години ранку ми можемо сіяти насіння квітів, полуниці, суниці, хмелю, гороху та валеріани. Список невеликий, тому що близнюки мають от таке покровительство тільки таким рослинам. А уже після 22 години 24-го, тобто коли вже місяць зайде в знак Рак, це в нас зростаючий місяць, вже перша фаза гарно йде, то після 22 години можна буде сіяти насіння огірків, бахчевих культур, капусти, томатів. І ми зараз про всі культури, назвемо ці всі культури, коли будемо говорити про 25-26, тут у мене мало місця. Всі вершки, все це можна після 22 години сіяти. Краще всього це сіяти це ніч, якщо вам треба вирощувати через розсаду. Якщо ж це не розсада і у вас тепла країна, то можна відкрити ґрунт вже 25 або 26. Отож ми з вами розібралися з посівами. Далі розсада. З розсадою не працюємо 23-го, 24-го. 24-го тільки після 22-ї години можна розпочинати роботи з розсаду, пікірування, перевалка, пересадка. Квіти та кімнатні рослини, тут одинакова робота.
одна і теж захист від шкідників та хвороб. А вже 24-го після 22-ї години можна починати поливи та підживлення. Ну і всі роботи, що зв'язані з розсадою або ж з рослинками, які ви хочете пересадити, кімнатні рослини, це гарний час після 22-ї години 24-го. Поливи 23 та 24 в день не проводимо, підживлення також. Але після 22 години, будь ласка, якраз гарний час і для поливів, і для підживлення. Для саду захист від шкідників та хвороб. І шкідники, і хвороби дошкуляють зараз садовим рослинам. Обробляйте, будь ласка, захищайте. Можна вже проводити підживлення 24-го після 22-ї години, якщо у вас буде світлий час в тому регіоні, де ви живете, то можете це зробити. Зелені операції, будь ласка, не проводимо. Збираємо врожай тільки 23-го, 24-го не збираємо. Заготівлі готуємо 23-го, 24-го ні. Квашення капусти не проводимо ці дні. Настоянки можна робити 23-го, вони такі якісні, дуже гарного кольору виходять. А ось 24-го вже ні. Збирати лікарські рослини треба 23-го. Риболовлю не плануйте, у нас зараз іде закладка майбутнього рибного господарства. Як ми зараз дамо можливість рибам відкласти ікру і виростити мальки, і далі буде ріст рибного багатства в воді, тому, будь ласка, зараз нерест. Не турбуйте, будь ласка, рибу. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. Єдине, що 24 вже після 22 години можна проводити поливи та підживлення. А тепер розглянемо 2 дні дуже таких важливих дні, 25-26. Це так називаємо золоті дні, тому що ось тут можна зайнятися посівами, але ці посіви всі повинні бути вершками. Вершки – це те, що ми збираємо врожай чи листя, чи плодів, те, що над землею. Є у мене листи, ті, що питають, 25-26 хочемо посадити картоплю. Перше, бадилля буде дуже гарне, це перша фаза, вона завершається, дуже гарний вигляд у картоплі. І під бадиллям буде мілесенька картопля. А мало того, що вона буде міленька, та ще й до всього це будуть хвороби, треба буде захищати і буде картопля гнити. Тому будьте уважні, вибирайте те, що вам підходить краще. А тепер ті насіння тих культур, які можна сіяти і отримати гарний результат, будь ласка, ми їх називаємо. І так, сіємо насіння огірків, кавунів, динь, кабачків, патісонів, томатів, перцю, баклажанів, перець гіркий, солодкий, баклажани, кріп, петрушка, всі зелені культури, всі вершки, ті ж квіти. Зразу же хочу попередити тих, хто буде писати мені, що як ви посміли написати про томати, перець та баклажани. Справа в тому, що наш канал дивляться в багатьох країнах. І зараз в теплих країнах вже закладають фундамент для другого обороту. І тому вони нас питають, коли краще посіяти насіння цих рослин, щоб отримати гарну розсаду і потім отримати ще й добрий врожай вже восени. Будь ласка, слухайте уважно, вибирайте те, що вам підходить, а те, що не підходить, пропускайте. Йдемо далі. З розсадою в ці дні дуже гарно працювати. Всі види цього агроприйому, пікірування, перевалка, пересадка, посадка. Все це можна робити в цей час. Але дивіться уважно, відкритий ґрунт я навіть на півдні Євразії не спішила б, тому що дуже багато буде опадів. І ці опади можуть знищити кореневу систему і потім самі рослини. Квіти та кімнатні рослини 25 та 26 актуальні поливи, підживлення, перевалка, посадка, пересадка. Поливи та підживлення ефективні, в саду також активні і ефективні поливи, підживлення і не забуваємо про захист від хвороб та шкідників.
Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай для того, щоб тільки якщо ви хочете просто на стіл приготувати щось на короткий період, на сьогодні, на добу, це можна. Для заготівель не беріть ті продукти, які у вас вже виросли. Заготівлі не проводимо, зігниє і якість продукту буде ніяка, банки рвуть тільки так. Квашення капусти не проводимо, настоянки не готуємо в цей час, не збираємо лікарські рослини, будьте уважні. Лікарські рослини, бережіть їх. Дуже прошу вас. Риболовля теж у нас нерест. І кімнатні овочі, у нас актуальні поливи, підживлення, посадка для тих, хто питав, коли можна посадити вже готову в горшках розсаду великі ємності. Будь ласка, це якраз гарний час і 25 і 26 квітня 2023 року. Йдемо тепер далі до другої рубрики нашої постійної, яка називається «Місяць для будинку для здоров'я» з 23 по 26 квітня 2023 року. Розглянемо спочатку енергії, а енергії напружені. Ми війшли в коридор затемнень. Далі Меркурій з 21-го ретроградний, далі Плутон статичний. І все це дуже напружену енергію створює. Якщо починати в коридор затемнень якісь справи, дуже важливі і довгострокові, то вони, на жаль, не дають результату. Просто ніякого доброго результату, я так м'яко говорю. Та й купувати дорогі речі теж не можна в цей час. Тільки те, що необхідно на короткий період. І зразу ж хочу відповісти на питання, коли ж той період почнеться добрий, сприятливий, після 21 травня. І закінчиться тоді і ретроградність Меркурія, і коридор затемнень буде позаду, і з Плутоном вже справи у нас трохи зміняться. І тому вже з 22-го ми можемо починати, 22 травня можна починати справи. Це я вже вам наперед повідомляю і відповідаю на ваші запитання. Тепер йдемо в будинок і розглядаємо 23 та 24 квітня. Для важливого місця джерело тепла, грубо, камін, піч. 23 норма, але вже 24 ввечері буде дим. Будьте уважні, зараз назву всі види робіт з нашим волоссям та з нашими нігтями. 23-го все це можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, мити волосся. Дуже гарний результат. 24-го, будь ласка, пострижіться, і ногті стригти можна, фарбувати волосся, мити волосся до 15-ї години дня. Це будуть енергії близнюків. А далі вже місяць без курсу та потім вплив енергії стихії води, стихії знаку рак. І тому, будь ласка, зробіть ці роботи до 15-ї години дня 24-го. Сауну не плануємо, про це будемо говорити в рубриці «Здоров'я». Догляд за шкірою – це в нас масочки, які ми використовуємо. Вже зараз знову ж таки почали наші дівчатка використовувати. Так от, догляд за шкірою 23-го він не буде ефективним, 24-го в день ні, а ось після 22-ї години в знаці стихії води дуже гарний результат. Очищення шкіри на зростаючому місяці не робимо, очищення організму також не робимо, рукоділля в знаці близнюки ніяке, це теж знову ж таки м'яко говорю. Для тіста актуально буде 23-го трошечки більше рідини, молока або ж менше борошна. 24-го буде накладання двох енергій, тут повинна норма по рецепту. Прання та прибирання дуже гарне 23-го та 24-го, ремонт тільки 23-го і провітрювання речей 23-го при гарній погоді, а вже 24-го не проводимо. 25 до 26 тут однакова енергія стихії води,
Тут у нас, якщо багато дров покласти, запалити, буде диму, дуже багато в хаті. Будь ласка, з маленької кількості дров починайте. А краще, якщо довго не протоплювали, то трошечки чи папір, чи сухий спирт потрошечки протоплюйте, а потім вже затоплюйте повністю свою грубу чи піч. Запалюйте вогонь. Далі йдемо, знову ж таки, дуже важлива інформація про стрижку волосся, стрижка нігтей, фарбування волосся, мити волосся. Ці моменти на 2 дні, 25-26 у нас ні. Пишемо ні. Не робіть цього, не плануйте. Для сауни і для лазня сауна теж ці дні не підходять, теж будемо говорити, чому в рубриці, яка називається «Здоров'я». Догляд за шкірою. У нас дуже гарний час для масок, 25-26 проводимо. Очищення шкіри не проводимо, зростаючий місяць. Очищення організму не проводимо. Рукоділля ні в якому разі, якості ніякої. Тісто пливе, тому більше борошна треба. Для прання і прибирання 2 дня дуже добрі, супер. Якість буде добра. Ремонтні та роботи та провітрювання речей на ці дні не плануємо. Якість буде ніяка. Це теж м'яко сказано, тому що ремонт прийдеться перероблювати якісь речі, а наші речі, які ми провітрюємо, ті ж матраси чи наш одяг, він притягує вологу та неприємні аромати. А тепер розглянемо рубрику «Здоров'я» в знаці близнюки, тобто 23-24. Дуже вразливі такі органи. Слухайте уважно. Це легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук і зап'ястя. Легені, плевра, бронхи, трахея. Тому не можна йти в сауну. Ці органи у нас під ударом. Не можна проводити в цей час операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Ну і тепер вся картина у вас є, розумієте, сауна для нас в цей час не підходить, добра вона не принесе. Далі, 25 та 26 місяць знаходиться в знаці рак, а тут вразливі грудна клітина, знову ж таки грудна клітина, сауна, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Нервова система теж під ударом в сауні. Не можна в цей час проводити в цьому знаці отакі операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунці, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час також загострюються хвороби, такі як астма, трахеїд, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І не можна в цей час займатися голодуванням та переохолоджуватися. От такі у нас важливі справи, і ми повинні з вами спланувати і роботи, і в будинку, і своїм тілом, і своє здоров'я зберегти. Ось і завершується сьогоднішній наш випуск. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди, успіхів у ваших всіх справах. До нових зустрічей на нашому каналі, в нових відео. На все добре, бувайте здорові!